Знаєте, я думаю, на фінал нам треба запросити в студію ще одну дуже колоритну людину. Я дуже просив, аби він з'явився в нас у студії. І ось він тут. Добрий день. Мирослав Кувалдін. Так може? Так. Тепер так не можна. Це стало, типу, вже модою новою. Мирославе, я... Вітаю, Остапе, тебе з прем'єрою. Я дізнався, що в тебе сьогодні прем'єра. Ну так, на четвертому каналі ми розпочинаємо ось отаке во. Супер, вітаю. Дуже несподіване запрошення, а у нас сьогодні мав би бути святковий концерт. 30 років. Присвячений 30-річчю. Так, я знаю, так, мені сказали. Оскільки карантин збив всі плани, то так тихенько. Вже навчилися по Zoom все святкувати. А ти, Мирославе, коли ти був там за лаштунками, була можливість... Я бачу тільки, що твоє спілкування з Джудою. Ти, ви знайомі, так, заочно? Ні, я бачив його в соцмережах, бачив. Але я тобі ще скажу, у мене був чудовий приклад. В Львівському політехі учився... Я познайомився в Дзигі львівській з японцем, якого звали Шома Цубара. Ти не вимовиш. Я спочатку до нього там намагався... коли до нього російською звертався, він казав, вибачте, я не розумію, давайте українською, будь ласка, мені важко. Це не одна й та сама мова, вам тільки здається, що воно так схоже. Mm-hmm. І людина вивчила... Але цей приклад також... Okay. Супер, але йому пощастило, що він десь в Коломиї чи Франківську навчається. Так. Так само, як і Джуда навчався, навчався у Львові. Якби це було десь в Дніпрі чи в Запоріжжі, було б трошки інша ситуація. О, я думаю, що там... Чи й досі. Я думаю, було б трагічно. Нам пороблено. Так. Так би мала... Є титр, нам пороблено. Вдома ми, як на чужині. Так. Це не я придумав. Це є цитати, фрази з пісні, яка ще минулого року влітку з'явилася. Але я думаю, що вона мені настільки концептуально по позиціонуванню і по окресленню проблем... І по діагнозу лягає в те, що ми хочемо робити. Хочемо той український дискурс не те, що утверджувати, а такого трясти його, щоб нарешті доходило до тих, хто в силу різних причин щось від цього відмахується. Таке нам пороблено. Я хотів би, щоб ти, можливо, поділився своїми відчуттями. Я з приводу того, щоб тримати український дискурс, як не дивно, у нашій країні склалися такі умови, що людині, яка й хоче тримати проукраїнський дискурс, потрібно робити надзусилля для того, щоб його тут якось пропагувати. Mm-hmm. І це абсолютно вивернута і ненормальна ситуація, коли ти мусиш у себе вдома доводити, що ти маєш право тут там розмовляти своєю мовою і так далі. І через це дивно. Але це нас робить сильнішими. Я думаю, що рано чи пізно все станеться. Я не готував цього кліпу, бо там знятий кліп є на цю пісню. Це навіть не пісня, це кавер. Переспів Стінга «Englishman in New York». Сама фраза «вдома ми, як на чужині», вона є доволі трагічною. Пісня мінорна і реально... Так, вона є достатньо трагічною. Це якби така внутрішня констатація ворожості якогось середовища, яке для тебе створили зумисно для ущемлення того всього українського в собі. І ти з тим так, ходиш як чужак. Ти розумієш, я, оскільки маю там трошки інший колір шкіри, відчуваю на собі це з дитинства, може, ще сильніше. Але ця пісня, в принципі, резонує із будь-яким українцем. І, відповідно, в таких умовах ростемо. Але ж я кажу, що коли чим складніші умови, і якщо ми маленькими не помираємо, виростаємо, тим сильніше ми стаємо. Я маю білу шкіру, я не відрізняюся від моїх співвітчизників. Візуально, так, приналежністю своєю, ідентичністю. Але я чужинець. На значній частині своєї рідної землі, за яку моя, в тому числі, родина, бо я з родини репресованих західноукраїнських людей, заплатили 8 роками Сибіру. І оце відчуття, що я ходжу по землі, яка не цінує українства як первинного, що і є цією землею. Як данність просто. Це от я відчуття чужинності у мене є. Я це кажу щемливо, тому що в мене з цим пов'язані глибокі переживання. Остап, ти насправді не одинокий в цих відчуттях. Я думаю, що це відчуває
іноді відчувається кожна людина навіть, розумієш? Mm-hmm. Це така тема, вона, мені здається, навіть більше, ніж країна, і ну, більше, так. ніж... взагалі, це в усьому світі таке можна відчути. Так, але, ну добре. Мирославе, тут є гітара. Є. Я попросив, я так, ну, просив, щоб, можливо, ми якісь зробили імпровіз. Це абсолютно, це є живий ефір, ви ж розумієте. Щось може піти не так, я але якщо гітара є в руках майстра, Мирослав Ковалдін – це є майстер. Якщо вже ми забалакали про цю пісню, то я думаю, що, мабуть, її варто трошки давайте заспівати. Нам пороблено. Знаєш, вона народилася як жарт такий, а потім якось цей жарт став все серйозніше і серйозніше. І я був здивований, як її підхопили люди. Я не п'ю каву, я люблю узва. Дитинство – присмак на душі. Я буду тобі підклацувати. Але в кав'ярнях ти узвар не знайдеш, ні. Дома ми, як на чужині. На нашим чорноземі соя або рапс, пісок рідної землі. Нема в полях ні буряку, ні коноплі. Дома ми, як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено. Вдома ми, як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено. Вдома ми, як на чужині. На нашім радіо не наші все пісні, не наша мова у кіні. Усім керують Джуди, Джорджі, москалі. Вдома ми, як на чужині. Нас не забанять, сподіваюся. Когось дратує в руській мові наші ги. Мене це не обходить ні. Коли я чую ги, я знаю це свої. Вдома ми, як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено. Вдома ми, як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено. Вдома ми, як на чужині. Згинуть вороженьки, як роса на сонці, і почне країна добре жити. Запануємо, браття, ми в своїй сторонці, але кожен має щось робити. Крадуть усі, бо Україна і Укра. Так ніби однокорінні. Так ніби. Я саме через це у Стінга пісню взяв. Вдома ми, як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено. Вдома ми, як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено. Вдома ми, як на чужині. Супа, звісно, історія. Ні, але... абсолютно. Ствердна, згинуть. Вороженьки, ну так. Та, як роса. Залишається сподіватися на краще. А там йшло про, що наша мова не в кіні, на радіо не всі пісні. Ну це, до речі, ці пісні вже років, я думаю, так 10. Ну, принаймні, коли вони вже з'явилися, ще коли квот не було. Відповідно, ситуація вже потрошки. Змінюється. На краще. Значить, потрібен нам якби, не ремейк, а така якби автовідповідь на ту пісню. Значить, нам тоді треба буде забацати. Підправити трошки. Так, треба буде підправити. може, вже не в Стінга, може, треба, не знаю. Та є багато хороших пісень. Можна такого такого рокерського додати. А про що? Що ми там, зараз всіх взуємо, що ми, значить, вернемо всі свої позиції. Так, таке агресивно життєстверджуще. Ну, у нас є такі пару композицій. Я, коли ми в 2014 році їздили туди до вояк, я...
там теж була, бувала іноді гітара, коли було не так запекло. І там я чую, вони співають якісь там, ну, російські групи, типу ДДТ, там, знаєш. І я думав, так вночі прилізеш раніше, як у Другу світову. Якщо до німців попадеш, то ти розумієш, що тут німці. Якщо до совєтів, розумієш, що там совєти. А ті катюші співають. А ці співають, ну, наші навіть українці, хлопці співають якісь те, на чому виросли. Знаєш, я зрозумів, що цього контенту дуже не вистачає. Yeah, і ми почали писати. Якраз, я думаю, за ці 2-3 роки з'явилося дуже багато хороших україномовних пісень. Не тільки старих, стрілецьких, які теж підняли. А от саме нові пісні з'явилися, у нас там з'явилася пісня про Залізний дух, я з Новоположинського якісь з'явилися у Казахсіста. Ну, воно так і має бути, і воно потрошки все відбувається. А якщо б якісь такі, ну, знову ж таки, я не вірю в те, що щось до когось може доходити, так? Що, от, наприклад, ти кидаєш якийсь меседж, ти от бомбиш або просиш, ну, або так, деніка. Не вірю, що не по силу. Я, ну, соу-соу, ну, як так скажу, так, 50-50, бачите, англійські слова лізуть після стіни. А з чим звертатися до людей, які все ж таки десь зараз от якби переполовинені? Вони ж розуміють, що вони виховані Совком. Ну, всі ми звідти, таки... всі ми з тої, отого всього. Так. Але ж, ну, ти ж мусиш переступити здається, в Україну, що український бік. Чи технологія такої м'якої сили, вона... більш робоче, тому що, знаєш, коли починаєш тиснути на людину, то вона, ну, тільки закривається, і ти від нього нічого м'яка, не дождешся. Ну, що ти маєш на увазі, м'яка сила? От, ну, такі пісенки, типу, коли воно все, знаєш, легенько, але десь на підсвідомість все відкладається. Але меседж пішов. Ніж приходити, там, брити загривок і казати все, тепер ти, там, грубо кажучи, розмовляєш тільки українською. Це, звичайно, викличе супротив. Через це потрібно м'яко. От мені дуже подобалося, як Ганді робив це в Індії свого часу. От у них була там така тема, як громадська непокора. І там мільярд людей починає щось там не робити. Я от подумав, якби так ми просто всі домовились, наприклад, і комуналку перестали сплачувати. Такий саботаж. Хоча би... Такий мирний саботаж. Так, да, яка сила. Мені здається, що це було б набагато дієвіше. Ніж... І не треба палити шини, не треба виходити бруківку виколупувати, ну, типу, а ти просто виходить. Саботуєш те, що тебе поневолює, просто що робить. Просто має бути консенсус. Але знову ж таки, суспільстві. Щоб не заклики, бо зараз пришиють, вони закликають. Ні, там, це щоб... я така, якби, ну, як про Індію. Основне твоє звернення на завершення, я, направду, щиро хочу тобі подякувати. Мирославе, що ти знайшов можливість в такий пізній час. Тим паче, я хочу привітати від цього каналу, зрештою, і взагалі від всіх, хто любить Зев'йо і віддає належне вашій творчості 30 років. Дякую. Це є... Та, ну, іноді, я, мені здається, я скажу, що 90-10 років тому це були. Це життя проходить, так. Ну, тому завершальне таке, буквально на хвилинку, бо я так дивлюся на таймер, щоб ми встигли. На хвилинку звернення до кожного, хто чує і хто може через м'яку силу в собі пробудити. Ото, ну, наше. Меседж основний прозвучав вже в пісні. Немає чого кивати на владу, тому що вона в нас якби безвідповідальна, не можемо ми притягти до відповідальності. Відповідно, нам потрібно бути самим на своїй діляночці, впертими і розуміти, що ми робимо. І, відповідно, хорошо робити справу у своєму дворі, в своєму місці. Якось так, починати, коротше, за собою слідкувати. І тоді, я думаю, що колективно народиться щось хороше і світле. Вірю в це. Вірю. Вірю. Мирослав Ковальдін, Зев'йо, нам пороблено. І це треба міняти. Перед тим, як я буду передавати слово далі, дійсно, завершальним фразою з Мирославом, напевно, на нашому ефірі, у цьому першому, на четвертому каналі, буде фраза «Давайте зробімо все, аби ми на своїй землі дійсно не почувалися, як на чужині». Панували. Правда. Правда.